Більшості колекціонерів доводилося хоч раз відвідати так звані блошинні ринки. Сьогодні покупці в Європі шукають в таких місцях стильні речі інших епох, а іноді відкопують справжні антикварні цінності. Але окрім надії знайти раритет серед мотлоху, блошинні ринки мають старовинні традиції. І відношення до них в Європі зворушливе через їх цінність як культурно-історичного явища і місце зустрічей. Блошинні ринки – це якби середа обитання всіх людей, і жінок теж, які люблять якби вінтаж і старину, і для яких особий драйв купити совершенно чудну, совершенно незамінну річ в гардеробі за смішну ціну. Мова піде про три французькі блошинні ринки. Отже, почнемо. Пюс. Він же найвідоміший і більший паризький брокан. Щорічно сюди приходять близько 11 мільйонів відвідувачів. Ринок з'явився в одному з північних районів французької столиці у 1841 році, коли паризька влада дозволила лахмітникам відкривати тут свої крамниці. Сент-Оуен. Це 17 кілометрів проходів, 2000 стендів і 40 ресторанів. Нам пощастило зустріти людину, яка доволі часто відвідує блошинні ринки Франції і, зокрема, популярний Пюс. А саме така вигідна покупка на блошинному ринку за всю вашу життя, якщо так вспомнити? Сундук. Да. Золото. Ні. Он був совершенно пустой, побитий шашель. Ну, во-первых, это было начало 18 века. Это, кстати, не сундук, а ларец такой, под которым я держу сейчас бижутерию. Помните, сколько отдали за него? О, это было давно, это были еще франки. И мне кажется, что так 250 франков, может быть, вот так. Что храните? Бижутерию. Другий ринок – відома французька блошка Ванф. Найприємніший і витонченіший в усіх відношеннях паризький брокан. З'явився він у 20-х роках минулого століття. Численні колекціонери полюбляють його за можливість відшукати унікальні антикварні книги, музичні інструменти, рідкісну тканину, китайський шовк тощо. Тут немає речей, що пройшли реставрацію. На Ванве можна торгуватися. Найбільші знижки трапляються в дощ, тому що Ванв – це ринок просто неба. Хоча українські колекціонери та антиквари не поспішали поповнювати тут свої колекції. Чому? Дізнаємося у них. Это просто ну, такой сегмент, так понимаю, времяпровождения определенной категории людей. Кому-то что-то нужно продать, не нужно, а кто-то хочет купить, не нужно. Вот там друг друга находят люди. Третю блошку в Парижі називають «злодійською». Це не занадто презентабельне місце з одягом, взуттям старих моделей, тканинами, косметикою, старою сантехнікою і деталями старих авто. Але тут можна відшукати пляшку з-під абсента початку століття, афіші з ім'ям Сари Бернар, кринолін або дамський капелюшок 19 століття. Можна знайти швейцарський годинник сумнівної достовірності, але з дивовижною історією. Тут одягаються найрадикальніші паризькі модниці і відшукують тут туфлі Даліди і сукні від Шанель.